перший хіт. В першому хіті співають невідомі пісні, написані невідомими композиторами, авторами. Зараз ви побачите, як ви голосували в рубриці «Перший хіт» минулого тижня. Увага на екран, шановні! Уїжджаю за Марія, за крутий гори, де рождається заря. Де не знаю горя, а на пам'яті візьмі мою веселую пісню. Какую? Да всі знають! Ай-яй-яй-яй! Ай-яй-яй-яй! Перший хіт сьогодні виступає викладач фізкультури з міста Хмельницького Ігор Білий. Оплески йому. Ігоре, доброго дня. Беріть мікрофон. Скажіть, будь ласка, ви реально написали ту пісню, яку нам зараз хочете виконати? Ну а як же, я пишу пісні. Багато пісень вже написали? За 130. 130 пісень, це 130-та чи це перша? Яка це пісня? Це одна з перших пісень. Одна з перших? Коли написано? Давно? Я почав писати в 42 роки, це 4 роки тому. Ви викладач фізкультури? Так. І як це відбулося? В Хмельницькій школі номер 6 і в університеті управління права. Впав з 5-го поверху і почав писати пісні. Реально? Точно. Боже, все ж не за день такий. Я вас не розочарую, я вас прошу. А ви думаєте, як зі мною було? Я займався наукою, відмічав День науковця, з 4-го поверху упав, почав вести караоке на Майдані. А баскетболом? Баскетбол? No. Ні, баскетбол я грав тільки на любительському рівні. А ви грали на професійному? Бо я тренер. Ви тренер баскетбольної команди, як Хмельницька команда називається? Школи номер 6, своєї рідної. Ви виграли хоч один турнір? А як же ж? Друзі, рубрика «Перший хіт», де сьогодні дебютує Ігор Білий з Хмельницького з піснею «Сніжинка». Це така рубрика, що ви виступаєте музичними експертами. Якщо вам пісня сподобалася, але зараз настрою вас, це буде пісня бардівська. Ви голосуєте на короткий номер смс, пишете слово «хіт». Якщо пісня не сподобалась, ну, пишіть «ні». І тоді Ігор Білий буде знати, що треба зав'язати на 130-й пісні і більше не падати «а» і більше не писати пісень. Слухаємо Ігоря Білого. Що наше життя для вічності? Це подих вітру, спалах блискавки, падіння сніжинки. Падає сніжинка з неба на нічне принишкле місто. Їй гуляти також треба, стало в небесах затісно, і летить, кружляє мила, зачарована собою, вітра брата добра сила, погойдає, заспокоє, і летить, кружляє мила, зачарована собою. Вітра брата добра сила, погойдає, заспокоє. Все летить, летить сніжинка, і не знає свої долі. Через 5 хвилин краплинка, ну а може з вітром в полі. Промайне життя падінням та сховається в заметах, запасеться там терпінням, засумує знов за небом. Промайне життя падінням та сховається в заметах, запасеться там терпінням, засумує знов за небом. А сестрички вже за нею, танок закрутили в небі, і летять на землю дружно в стилі зимового реї. Дорога моя сніжинко,
Не спіши на землю, Люба, ти красива, мов картинка. А там забагато бруду, дорога моя сніжинко. Не спіши на землю, Люба, ти красива, мов картинка. А там забагато бруду. Робимо сніопад, ви там вище до неба. А я хуртелицю знизу. Жінка, проживаю вік безвільно, серце стало, як крижинка, і рухається кров повільно, промайне життя падінням, та сховається в заметах, і лише палке кохання знову розбудить нас сонетом. Промайне життя падінням, та сховається в заметах, і лише палке кохання знову розбудить нас сонетом. Знову розбудить нас сонетом. Знову розбудить нас сонетом. Дякую, до вашої уваги філософська притча Ігоря Білого «Сніжинка». Що хочеться вам сказати, шановний автор? Спасибі за пісню. Я думав, буде гірше. Пісня дуже філософська, дуже цікава. Я хочу сказати, що думаю, що ваша команда нічого в житті не виграє з таким тренером-філософом. Ми вже виграли. Вже, ми 20 років в Хмельницькому в призах нижче третє місце не опускаємо. Значить, ви тоді ще й актор, тому що я уявив собі, що в перерві ваша команда програє 20-0. Вони всі сідають, ви кажете, та то ерунда, хлопці, послухайте пісню про сніжинку. Якщо тренер каже, що це ерунда, то йому вже не бути тренером, нехай йде. Значить, друзі мої, хто хоче сказати пару критичних зауважень з приводу почутого шедевру Ігоря Білого «Сніжинка»? Хочу сказать Игорю, что он как поэт, он очень интересный человек, но он не певец, к сожалению. От так от, на тобі. Будь ласка, пісня «Сніжинка». Ви, коли співаєте «Сніжинку», ви більше даєте духовності і вбиваєте до серця, розумієте? І це є не пісня, а це є більше духовне. І так. Філософія. Потанцовку надо лучшу. Що? Потанцовку надо лучшу. Що це? Кращу потанцовку. Да лучше, що у нас було, віддали. Друзі мої, якщо вам сподобалась пісня, ви вважаєте, що вона може бути хітом, на короткий номер смс пишете слово «хіт». Для тих, хто думає, що ця пісня хітом не буде, тому що вона, ну, не хітова, вона така для життя, для друзів, для близьких, пишіть слово «ні» на короткий номер смс. Ігор, тим не менше, спасибі вам, що приїхали. Ваші обласки Ігорю Білому. Бажаю вашій баскетбольній команді порвати всіх у Хмельницькому. І не лише в Хмельницькому. А зараз обираємо найактивнішого болівальника сьогоднішньої програми. Сьогодні на Майдані, крім того, що дуже мало людей, які вміють гарно співати, ну мені так здалося, чи може їх не побачив. І ще дуже багато інтелігентів, тому що всі стояли і так от мовчки слухали і ледве аплодували. Тому в таких випадках ми вручаємо наші подарунки дітям. Одному тому, хто хотів рахувати гроші. Хоча, як ти думаєш, я тобі що дав би рахувати гроші? Скільки тобі років? 5. Ну от тут, що ж я, дурний що ли? 5 років. Ваші обласки цьому хлопцю. Як тебе звати? Люба. Любочка, будь ласка, тобі диски Козловська-Валєвський. Навпаки, Валєвська-Козловський. Скажи, скільки тобі років? 9. 9? У тебе є на чому програти ці диски? Точно?
Ну, спасибі, що прийшла і аплодувала, і підспівувала. Ваші обласки активного болівальника програми «Караоке на Майдані». Зараз ви дізнаєтесь, хто сьогодні переможе. 12-річна дівчинка, яку звати Катя, чи 30-річна дівчинка, яку звати Таня. Обласки фіналісткам. Зараз узнаєте, хто буде найкращим народним співаком наступному тижні.